20:40 і ми розпочинаємо вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні події сьогоднішнього дня. На стінах миколаївських загальноосвітніх шкіл номер 26 та 27 з'явились меморіальні дошки. Подвійні рахунки за комунальні послуги. Кому саме платити миколаївцям, дізнавались наші журналісти. 300 водіїв вийшли мітингом на вулицю Адміральську. На честь воїнів, які загинули у зоні антитерористичної операції, сьогодні у миколаївських загальноосвітніх школах номер 26 та 27 відкрили меморіальні дошки. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 26 сьогодні вшанували пам'ять свого колишнього учня Олександра Батенка. Олександр Батенко служив у батальйоні «Житомир», захищав Донецький аеропорт. Його життя обірвалося 26 лютого 2015 року біля Водяного під час ворожого танкового обстрілу. Серед тих, хто прийшов на мітинг реквієм, були і колишні військові. Сергій Копійка, як і Олександр Батенко, пішов на війну добровільно під час третьої хвилі мобілізації. Ми пам'ятаємо тих, які в нашому місті, а наших хлопців теж в інших містах, в Полтаві, в Києві. Там пам'ятають, там приходять люди з інших бригад. Вони всі наші рідні, наші хлопці. Ми пишаємося, що серед випускників школи є такі герої, ім'я яких вкрита славою, як Олександр Батенко, як його пам'ятають вчителі школи, і пам'ять про нього буде жити в серцях учнів, які сьогодні дізналися історію його героїчного подвигу. У загальноосвітній школі номер 27 згадали свого випускника – Євгена Бакунова. Чоловік служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. 8 серпня 2014 року помер поблизу села Дякове Луганської області у госпіталі від наслідків поранення. Виходили ми, в принципі, з оточення одночасно, майже одночасно. І коли я вже був у безпечному місці, і приїхали хлопці, які безпосередньо з ним їхали, і вже мені розповіли про те, що сталося. Олександр Салай – близький друг Євгена Бакунова. У 2013 році Олександр посприяв тому, що товариш підписав контракт з 79-ю, на той час ще аеромобільною бригадою. Женя був дуже цілеспрямованим. Женя був дуже цілеспрямованим, дуже духовитим хлопцем. Знаєте, у нього... Це була його мрія – бути професійним військовим. Євген був дитиною спокійною, достатньо врівноваженою. Не можу сказати, що він був відмінником, але завжди відрізнявся тим, що мав свою окрему точку зору, своє бачення на ту чи інший предмет, на ту чи іншу справу. Майя Дормашко говорить, вчить дітей поважати та пишатися українськими військовими. Ну, це те, що ми дітям завжди говоримо, що завдяки таким, як Євген, ми маємо змогу сидіти в світлих, чистих класах, мирне небо, на відміну від дітей, які живуть на сході України, і що війна – це не десь там щось абстрактне, а це дійсно серйозне випробування для нашої країни, для нас самих. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора ввечері на вулиці Московській на водопроводі сталася аварія. Без водопостачання залишилось 5 вулиць в центрі міста. Сьогодні о 12:00 водопостачання частково поновили. Працівники комунального підприємства «Миколаївводоканал» ремонтні роботи розпочали сьогодні об 11:00. Речниця комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крістанова говорить, щоб знайти порив, відключили воду жителям 5 вулиць. Нікольська, була Спаська відключена до проспекту Центрального, вулиця Соборна, Декабристів. Тетяна Перевентова живе на вулиці Малій Морській. Говорить, що вранці о 7:30 вода в системі була. У нас там, ми, як кажуть, нижче і в нас постійно вода є. Постійна вода є, тому вранці в нас ще вода була. Ми ще й душ приймали, так що нормально. Андрій Акінтіїв працює в магазині на вулиці Спаській. Говорить про те, що воду вимкнуть, знав ще вчора. Вчора
Вчора десь у 21-й годині у Фейсбуці прочитав, що в центрі міста Миколаїв саме на сьогодні води не буде питної в зв'язку з ремонтними роботами. Запасалося водою, а півтори години тому дали воду. І то цівка, як пів сірника. За словами речниці комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірини Крісанової, аварія на водопроводі сталася через зношеність обладнання. Стик водогінної труби дав протікання, і через це сталася ось така велика витічка води у мережах. Вчора о 21:10 на лінію аварійної служби комунального підприємства «Миколаївводоканал» поступило повідомлення про витоки на вулиці Московській. Прорвало магістральний водопровід. Бригада «Миколаївводоканалу» розрили ділянку, вичерпували воду з котловану. За словами речниці комунального підприємства Ірини Крісанової, водопостачання поновили сьогодні о 17:30, на півтори години раніше, ніж обіцяли. Ремонтні роботи з відновлення покриття тривають. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Жителі Миколаєва отримали подвійні рахунки за комунальні послуги від житлово-комунального підприємства «Південь» та керуючої компанії «Місто для людей». Як це сталося, дізнавалися наші журналісти. Галина Самбурська – пенсіонерка. Мешкає за адресою вулиця Будівельників, 18. Розповідає, два дні тому отримала рахунок за комунальні послуги від двох обслуговуючих підприємств. І тепер не знає, куди сплачувати гроші. Я пенсіонерка. Я отримую всього 1500 пенсії. Мені дуже важко, зростають ціни на комунальні послуги. Ось я дивлюсь, ЖЕКу я платила 69 гривень. І ось дивлюсь, у міста для людей 133. Для мене це 70 гривень, розумієте? Я була приголомшена і не знала, куди і що. Жителі будинку обурені. Нас готові зняти останню рубашку. Чи Поліна, і тот мальчиком виглядить, що не знаю. Що це таке? Так і я говорю. А як ви прожити пенсіонером на такому підлітку, маленький, так? Да? Да. Лікарство сумасшедше, да. Комунальні ростуть. Що нам робити? Така ж ситуація склалася і у жителів будинку Південне 33А, але там мешканці вирішили поки що не сплачувати жодний рахунок. До проведення перерахунку, звіряння наданих послуг від компанії «Місто для людей» або від компанії «ЖЕК Південь» не платити за вересень місяць, тому що невідомо, які послуги надані. Ми плануємо робити, переходити на ОСББ. Фактично ми вже перейшли на ОСББ. 20 вересня ми зареєструвалися. Телефоном ми зв'язалися з керівництвом компанії «Місто для людей». Там кажуть, платити треба їм. Тому що ми виставили за фактичне виконання роботи між нашою компанією та Обленерго та Центрліфт підписані угоди з 1 вересня 2018 року. Вже рахунок від Обленерго ми отримали. Також рахунки за виконання роботи від Центрліфта. Далі, за коментарями, наша знімальна група вирушила до ЖКП «Південь». Отримати коментар від керівництва ЖКП «Південь» нам не вдалося. Тут зачинено. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець пояснив, як діяти людям у такій ситуації. Я не хочу нікого схиляти, куди платити Півдню або місту для людей. Єдине, що хочу зауважити, що з 1 вересня у міста для людей укладені угоди з Обленерго та ліфтовими компаніями на оплату їх послуг. Тобто, якщо люди не сплатять за вересень місту для людей, то є ймовірність, що вони не зможуть розрахуватись ні з Обленерго, ні з Миколаївліфтом. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Ми надіслали листа директорці ЖКП «Південь» Наталі Пагава з проханням прокоментувати ситуацію, але відповіді поки що не отримали. Суд обрав двом підозрюваним у нічній стрільбі, в якій поранили чоловіка, запобіжний захід. Їх утримуватимуть під вартою з можливістю вийти з СІЗО під застави – 70 тисяч 480 гривень і 61 тисячу 670 гривень. Нагадаємо, з 8 на 9 жовтня вночі у дворі багатоповерхівки на проспекті Миру пролунали постріли. Коли поліція перебула туди, на місці події залишався 30-річний травмований і 35-річний учасник конфлікту, у якого
якого при собі був травматичний пістолет «Форд» з порожнім магазином. Його затримали, пораненого чоловіка госпіталізували. Очевидці назвали поліцейським марку автомобіля, на якому зникли інші учасники конфлікту. Патрульні наздогнали «Жигулі» в районі зоопарку. У салоні знаходився тільки водій. У машині знайшли два пістолети і помпу-рушницю, а також арматуру. Водія доставили у відділення поліції. Близько 300 миколаївських водіїв долучилися до всеукраїнської акції протесту проти підвищення цін на пальне. Місцевий мітинг влаштували між будівлями міської ради та обласної державної адміністрації на вулиці Адміральській. Акція тривала з 9 до 10 години. Між вулицями Московської та Лягіна, незадоволені підвищенням цін на пальне, водії залишили свої авто на проїзній частині. Транспортні засоби вистроїли в декілька рядів на всіх смугах руху. Їх типи та марки різняться. Майже на всіх автомобілях наліпки з надписом «Бойкот ціни на пальне». Після чого о 10-й почали роз'їжджатись безупинно сигналячи. Мы сегодня не требуем никакого присутствия наших государственных чиновников. Мы сегодня не вимагаємо ніякої присутності наших державних чиновників. Ми хочемо, щоб вся Україна побачила. Ну, акція всеукраїнська, так? Ми хочемо, щоб кожен житель України побачив, що це проблема на сьогодні. Вона велика, і її треба якось вирішувати. Ми хочемо, щоб все це донеслося до уряду, що такі акції відбулись в кожному місті, в маленьких селах тощо. Що це хвора тема для людей, і нехай вони сідають там в своїх міністерствах і вирішують, як вирішувати цю проблему. Якщо не хочуть вирішувати, нехай йдуть. Я вважаю, ця акція слабоефективна, дуже слабоефективна. Але якщо нічого не робити, то не буде нічого. В Кабінеті міністрів України прокоментували ситуацію з підвищенням цін на пальне, то розповіли імовірні шляхи виходу з неї. Можна врегулювати ситуацію, наприклад, запропонувавши нефтетрейдерам розробити кілька сценаріїв, і з їхніми пропозиціями звернулися до Мінекономіки і Мінфіну. Зокрема, наприклад, запропоновано було, щоб вони розрахували, скільки буде, наприклад, коштувати бюджету, якщо акциз буде переведено в гривню, скільки буде коштувати, наприклад, варіант інший, коли буде цей акциз або зменшений, або збільшений. Тобто конкретні варіанти щодо цифр, скільки це буде коштувати для наповнення бюджету. На батьківщині художника Андрія Антонюка Первомайщині у краєзнавчому музеї відкрили виставку з роботами митця. 16 картин демонструються вперше. До цього вони зберігалися в архіві родини художника. Захід приурочений до 75-ї річниці з дня народження Андрія Антонюка. Нагадаємо, Андрій Данилович Антонюк – миколаївський живописець, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Писав модернові картини із елементами експресіонізму та української народної символіки. Помер митець у квітні 2013 року. І на цьому я з вами прощаюся. Гарної вам ночі!